Продають солодощі, аби допомогти військовим. Вже 7 років поспіль діти із Чернівецької загальноосвітньої школи номер 24 влаштовують благодійний ярмарок. Солодощі готують самостійно, а потім продають у шкільному дворі школярам та бажаючим. А ось виручені гроші передають волонтерам разом із малюнками, аби військові на Сході знали, що про них не забувають. Більше про дитячу благодійність дивимось далі. Сьогоднішній ярмарок є традицією нашої школи. Напередодні Дня захисника вітчизни ми завжди організовуємо таке, можна сказати, свято. Долучаються до такого свята всі батьки від 1 класу до 11-го. Безумовно, і діти займаються власною випічкою, пропонують на продаж своїм одноліткам. А роблять діти це все задля благодійної справи. Вони збирають гроші на допомогу українським військовим. Наші діти, учні, батьки і взагалі всі чернівчани і буковинці вболівають і переймаються, як там наші хлопці. Це в першу чергу. Я переконаний, що ті листи, малюнки, вони найцінніші, як були, так і залишаються для хлопців. Солодощі діти готували власноруч. Тут і випічка, і суфле, і інші смаколики. В кожного школяра власні рецепти. Комусь допомагали батьки готувати частування, хтось вже самостійно експериментує. Початкувалося років 7 тому точно. Ми ще проводили в приміщенні школи, в коридорах, але потім зрозуміли, що нам там місця мало, і ми вирішили вже вийти на вулицю. Тим більше, що така прекрасна природа і погода осіння сприяє гарному настрою. Ініціатива була батьків, які теж запропонували, що вони можуть саме таким чином не просто зібрати кошти, а якби заробити їх. Всі виручені кошти з продажу солодощів передадуть волонтерам, які закуплять необхідні речі для військових. Однозначно, продукти харчування будуть доставлені і на зиму нічого не міняється. Теплі речі, взуття, светри, ті ж носки. Будемо домовились зараз з працівниками лісового господарства, з керівником новопризначеним, що вони знову заготовлять сокири, лопати, бензопили, тому що зима попереду. Анастасія Кукоячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.